Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний буде генералом НАТО, а весною новим президентом України. Принаймні це показують соціальні дослідження. Карл Волох пише: маленький вступ, враження, що рішення по справах приймає суддя, є вірним лише частково, або чи не найбільшою мірою вони рішення ґрунтуються на висновках судової експертизи. Десь за кордоном, де є реальна змагальність сторін у процесі і реальне правосуддя, залучають різних експертів і висновки їхні конкурують. В Україні є державна інстанція, висновок якої переважить для судді десятки приватних. Це КНДІСЕ. Керує цією установою вже багато років ніхто Рувін. Людина настільки ж професійна, настільки ж безпринципна, готова служити будь-якій владі і маніпулювати законом у залежності від замовлення. От він і приймає де-факто рішення про винуватість чи невинуватість людини, компанії, організації тощо. А тепер, коли я зробив цей довгий вступ, про головне, за моєю інформацією, у Рувіна на столі лежать дві готові експертизи в справі про здачу Півдня. Одна – нормальна, де показується абсолютна обмеженість повноважень армії до введення військового стану. Друга – та, яку замовили Зеленський і Єрмак, направлення проти Залужного і його команди. Як я вже звертав вашу увагу, через ускладненість відкритих дій проти Залужного, першою ціллю атаки має стати генерал Наєв, котрий був до початку Великої війни командувачем об'єднаних сил. Той самий, що на свій ризик вивів таки солдатів із казарм перед 24.02 всупереч вказівкам політичного керівництва і зменшив ризики повного розгрому кадрової армії внаслідок першого удару агресора. Я не маю інформації, що рішення про напад на генерала вже прийнято, але за логікою найзручніший час для цього саме в свята, тому я напружений і вам раджу. По скриптум, до речі, непогано було поширити цю інформацію. Розголос нерідко стримує рейтингу залежного хуйпіду. ППС, країна вже певний час воює на два фронти. Якщо другий також перейде в активну фазу, це може мати непоправні наслідки. Ну що ж, Андрій Борисович, реакцію суспільства протестували, результат побачили, тепер можете розслабитися. Хуй вам, а не Залужний, пише Карл Волох. Юрій Ніколов в той же час пише: не треба думати, що вона ібанута, вона була і є торпедою. І якщо іноді вона несе якусь наркоманську єресь, то лише для створення іміджу ібанашки, щоб Зеленський у випадку невдалої пробної кулі міг зробити вигляд, що він не відповідає за дії ібанашки. У Путіна приблизно таку роль грав Жириновський. Навіть якщо вона ібанута, насправді вона народний депутат Слуги народу і зам голови комітету ВРПО обороні. Ось так і виглядає підготовка інформаційного поля до зносу Залужного і створенням йому іміджу м'ясника, йому, а не Сирському. Є враження, що після приїзду очільника Пентагону Ллойда Остіна до Києва президент України Володимир Зеленський наблизився до рішення про заміну головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, заявив Українській правді один із членів ставки. Видання пише, що саме цей візит мимоволі став додатковим каталізатором напруги між військовим і політичним керівництвом у Києві. Є враження, що після приїзду Остіна Зеленський наблизився до рішення не тільки відставки, але і арешту Залужного, сказав один із членів ставки. В той же час, за даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», бійці уже один раз оточили будинок Єрмака. Втім, цю акцію марафон не показав, та і протривала вона недовго. Втім, це лише початок. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.